вітання всім, хто бачить нас в теперішній порі. Знову в ефірі «Духовне джерело». Є речі, про які можна дуже довго говорити. Поети оспівують, що можна дивитися постійно на воду, на вогонь. Дехто говорить про гори. А ми сьогодні порозмовляємо про піст. І вже не раз було висвітлено ці питання, але ще раз про піст і про церкву. Така тема сьогоднішньої нашої вечірньої передачі. Мій співрозмовник, отець Ігор Куцкір, настоятель громади села Лавки. І, напевне, є дуже багато речей, про які ми часто обговорюємо, але якось про них і забуваємо. І спасіння. Всі знають таке слово «спасіння». Але що під ним криється? Мало хто знає. Від чого нас спасати? А чи повинно взагалі мені від чого спасатися? Я собі живу, тружусь, і мені мирно якось. І ці всі речі скриті в Святому Письмі, сконцентровані. І ось якраз церква покликана для того, щоб нам донести до того, які скриті суперечливості, скриті загрози нашому життю і спасінню йдуть в нашому житті. Дуже багато хто цікавиться трудами багатьох поетів, істориків. І потім, через якийсь час, бачу, що є деякі моменти, які не дуже сприятливі для всіх. І про ці речі теж повинно нам розуміти, характеризувати, що є добре і що є недобре. Отже, про піст. Говоримо так, що саме слово «піст», якщо його інтерпретувати з корінням славянським, старославянським, «пост» – це є то та межа, за яку не перепускають, ну, говоримо про піст, кордон. Не пропускають непотрібні якісь речі, які не вгодні тій державі чи тим людям, які знаходяться в тій державі. Військовий піст, також як і кордонний, щоб ворог не прийшов. Той чи інший пост займає той чи інший очільник області чи інших якихось напрямків володарювання. І говоримо про піст як церковний. Це той час, коли ми по максимуму зосереджуємося, щоб нічого ворожого в нашу душу і в нашу голову не пройшло. І ось в цей час, коли солдат стоїть на посту, не має пройти повз нього ворог. Він дотримується уставу, і він готовий в максимально короткий строк діяти навіть до смерті. І от такий якраз напрямок і має церковний піст. Але є в ньому деякі суперечливості, точніше, сприйняття суперечливості. Про це і зараз попросимо долучитися до розмови отця Ігоря. В основному про те, яка різниця між дієтою і постом. Доброго вечора, шановні телеглядачі, отець Василій, також дякуємо вам за запрошення. Як ви добре підмітили, дійсно слово «піст» має багато різних лексичних значень, але так як наша передача духовна, і тому ми повинні розкрити напередусім для вас значення, духовне значення посту. Ну, знаєте, про піст багато, дуже багато сказано, дуже багато написано, багато книг духовних. Ми з вами дійсно часто чуємо про нього, практикуємо його як справжні християни. Але в той же час не завжди ми добре розуміємо самий зміст посту, для чого він поставлений, для чого він визначений, чи можна без нього обійтися. Дійсно, багато із людей зараз, як підмітив отець Василій, порівнюють, вірніше не порівнюють, а плутають піст із дієтою. Ну, зараз це, знаєте, модно на дієті посидіти, щоб відповідати певним фізичним нормам. Там це не лише для жінок, а й для чоловіків зараз досить таки актуально. Але я думаю, що для практикуючого християнина, для християнина, який є у своєму земному житті, старається досягнути саме того спасіння, про яке отець Василій казав, що воно для багатьох людей навіть не підрозумівається, від кого я маю спасатися. От ти маєш спасатися для життя вічного. Якщо цей християнин, людина бажає досягнути спасіння, для неї повинен бути саме знати мету цього посту. Для чого людина тримає дієту? Для того, щоб мати певні, ну, фізичні параметри у нормі. Для чого християнин тримає піст? Для того, щоб досягнути певної мети. Як говорять нам святі отці, піст в першу чергу це є не самоціль,
це є засіб. Засіб, який допомагає людині досягнути чогось. Отже, дієта – це своєрідний піст, який допомагає людині досягнути чи певної ваги, чи певних зовнішніх параметрів. Піст для християнина – це засіб, який допомагає людині у спасінні, спасінні своєї душі, який допомагає людині боротися із гріховними пороками і страстями. Тому що піст, в першу чергу, це є що? Обмеження. Як для багатьох людей асоціюється із певними заборонами. Наприклад, обмежую себе у вживанні молочної там чи м'ясної їжі. Це, звичайно, так і має бути. Але головне, людина має пам'ятати, що не лише обмеження має бути в їді, а обмеження має бути і у своїй поведінці, поведінці зазвичайній, поведінці гріховній. Якщо ми зменшуємо у піст вживання їжі і стримуємо трошки свій язичок, в той же час ми повинні чогось зробити більше. Наприклад, більше творити молитву, більше творити добрих діл. І ось тоді цей піст, він буде як засобом для того, щоб людина досягла чогось. І завжди людина має пам'ятати, що піст – це є і наша жертва Богові. Як у своїй одній з своїх проповідей предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, відмітив, що це є як десята частина року, цей 40-денний піст, яким ми жертвуємо заради Господа. Але будь-яка наша жертва заради Господа буде неповною, якщо людина не буде відчувати того, що поститися вона має для досягнення не певної фізичної форми, а поститись має для того, щоб смиряти свою гординю, для того, щоб, як кажуть, обмежуючи своє тіло, обмежувати і свій язичок, як святитель Іван Златоуст каже, що має поститися не лише твоє чрево, поститися мають і твої очі, і твій рот, і твої вуха, і твої руки, і ноги твої мають поститися, щоб ти під час посту не йшов на погані діла. Отже, різниця між постом і дієтою – це саме у тій цілі, для якої людина поститься. Дієтолог чи той же вегетаріанець поститься з одною метою, а християни поститься з метою для того, щоб усмирити свої гріховні пристрасті і цим саме трошки наблизитися до Бога. Ось це є основна мета нашого з вами посту. А як людина може себе смиряти? В першу чергу, звичайно, через своє чрево. Якщо людина не може усмирити своє чрево, то навряд чи удасться усмирити свій язик, а вже я вже не кажу навіть за думки свої гріховні. Так, як і Святе Письмо говорить, що невірний в малому не зможе бути вірний і в великому. І такі особисті мої спостереження. Дієта, вона покликала на служіння собі, своїй особистості, своїм вподобанням. Ти служиш собі. Піст – це є релігійний акт. Це є акт в сторону Бога, це є служіння, точніше, жертва Богу. І різниця між ними величезна. І так само, як говорилося про їду, що їда аж на, по таким моїм особистим спостереженням, аж на шостому місці. Перше місце в постом – це займає контролювання своїх думок. Їх дуже багато, їх мало хто бачить, але їх дуже багато. Друге місце займають почуття. Теж їх дуже багато, і ми навіть не завжди встигаємо їх контролювати і спостерігати навіть. Третє – це наші очі. Четверте – це наші слова, наше спілкування. П'яте – це наші дії. І аж на шостому місці – у нас стоїть споживання їжі. І от якраз в такому плані і потрібно поститися. Не стільки їдою, яка на шостому місці, стільки перші два – розум, почуття і інші засоби. І тут без потрібної підтримки Святого Письма, Святих Отців не обійтись. Бо заново починати йти якимось шляхом без добрих путівників майже неможливо. Вивчити вищі прийоми математики, фізики чи хімії без належного керівника ми теж не зможемо. Хоча на теперішній час вже є засоби інтернету, які дають вичерпні навчання навіть в цьому напрямку, але і цим користуючись важко буде досягнути великих успіхів в короткий час, тим більше про піст. І тому саме церква закликає поєднувати духовний подвиг і тілесний, щоб була більша якість. І не переплутати дійсно замість посту не тримати дієту.
Це стосується в першу чергу християн віруючих. Ми не говоримо за тих людей, хто поза межами церкви робить собі дієти. Це їхній вибір, і вони в цьому вини або якогось гріха не мають. Ті же, хто знаходиться в церковному осередку, намагаються дієту підміняти цьому прекрасному напрямку посту, вони втрачають. Інша річ, багато хто на теперішній час намагається говорити про те, що відвідування доброго психолога може замінити сповідь у священника. Отець Ігор, як ви прокоментуєте такі заклики? Знаєте, такі заклики звучать від людей, які не є, можна сказати так, практикуючими християнами. Тобто для цих людей, ну, церква трошки щось таке абстрактне, таке щось далеке, і ця людина не живе церковним життям. Психолог – це, звичайно, людина, яка дає певні поради. А священник – це не просто людина, яка дасть тобі пораду. Це людина, яка може тобі передати божественну благодать, яку ти не отримаєш від психолога, яку ти не отримаєш від лікаря, який також дає тобі певні поради, наприклад, потримайте трошки там дієту, якщо там в тебе болить щось із внутрішніх органів, там, чи не виконуйте важкі навантаження, якщо там у вас були якісь операції чи щось таке. Це поради лише людини, яка може дати словесно, але яка не може передати Божої благодаті. Священик же під час своєї, виконуючи місію свою священническу, здійснюючи церковні таїнства, він саме передає людині оцю особливу Божу силу, невидиму силу, божественну благодать, без якої у церкві нічого не здійснюється. Спасіння людини, ми знаємо, здійснено божественною благодаттю, яка і немощних врачує, і оскудівающим доповняє те, чого їм не вистачає. У цьому є різниця між тим, що порадить тобі священник, і тим, що порадить тобі психолог. Так, на це зважайте і не робіть тих помилок. Хоча на теперішній час дійсно дуже актуально звернення до багатьох спеціалістів в цій області. Ну, зауважимо, що для людей нецерковних це можливо. Ті ж, хто бувають в церкві і їх не задовольняють ті чи інші священники, мають вибір. На теперішній час велика кількість монастирів, громад тих чи інших, свого міста, сусіднього міста. І ви маєте прекрасну можливість, перебравши тих чи інших священників, посповідатися в більш таких, скажімо так, практикуючих, які набагато глибше проводять своє життя і служіння. І серед них теж є, як і в школі, відмінники. Будь ласка, якщо вас такі цікавить, шукайте їх. І, як говорить Святе Письмо, шукайте і знайдете. І отримайте не просто розраду, а отримайте благодать. І Господь, давши учням своїм благодать, сказав такі слова: «Даю вам владу, і те, що зв'яжете тут на землі, буде зв'язано і на небі. Те, що розв'яжете, дозволите на землі і на небі». І величезна благодать і відповідальність на священниках. Тому користуйтеся цією можливістю для свого шляху до спасіння. І, напевно, я трошки ті свої вас доповню. От ви добре сказали, що зараз людина має багатий вибір, немає зараз недостачі ні в храмах, ні в священних служителях. Але тут трошки треба також пам'ятати, щоб наше життя, отаке духовне, не перетворилося на змагання. Я буду ходити туди, буду ходити сюди, буду шукати священика, який би потакав моїм гріховним, ну, як кажуть, вчинкам. Це дуже часто так людина шукає. Я піду до того священника, бо він трошки не є такий строгий. І так часто буває, людина переходить з однієї церкви в другу, третю, шукаючи не Господа, шукаючи не Христа, а шукає самовиправдання для свого гріха. Все тут треба дуже добре людині розуміти, бо, знаєте, я той такий приклад із монахом, який, ви, напевно, знаєте, як священнослужитель, може, дехто з людей не чув цю історію, як один монах переходив з одного монастиря в інший, шукаючи, де би йому було легше. Тому що в одному його ненавидів один лише собрат, а всі його любили. Він думав, ну, піду я в інше місце, він прийшов в інше місце, там уже двоє собратів його, ну, недолюблю. Він пішов у третій монастир, там вже виявилося 10 чоловік. І ось так в кінці кінців він зрозумів, що краще саме йому було на тому самому першому місці, де його визначив Господь. Отже, добре, звичайно, шукати справжнього духовника, але і не слід це перетворити в якусь гонитву для того, щоб вдовлетворити в першу чергу свою гординю. Полегшити собі життя. Господь же сказав, що в поті твого чола здобувай собі хліб. А ми не хочемо потів, ми хочемо
легкого шляху до спасіння, але такого не буває. Ще дуже цікавий аспект проведення посту – це покаяння, переміна. І якраз ця характеристика неодмінно має бути притаманна проведенню цієї спасительної місії. І якраз Великий піст – це самий основний із всіх наших постів, які на протязі року. Він і по тривалості великий, але він і по зосередженості, і по навантаженню на тіло самий цікавий. І покаяння – ця річ знайома всім, але не всі однаково її сприймають. І от ми зараз поговоримо про те, яке покаяння правильне є, яке є неправильним. І не тільки з нашого боку, а взагалі, як це реально потім відображається на практичному нашому життю. Ми, як священники, постійно являємося свідками сповіді. І ви не подумайте, що ви приходите до того чи іншого священника тільки. Не тільки священник є вам помічником цієї сповіді. В першу чергу людина має приходити до Бога зі своїми недоліками і відкривати їх. Бог і так їх бачить, але ви самі їх не бачите. І якраз покаяння приводить до того, що людина сама починає бачити з Божою допомогою ті недоліки, які мішають їй бути з Богом. І свідчення або спостереження сторонньої людини може набагато якісніше пролити світло на цьому шляхові. І як сам священник читає в послідуванні до сповіді, «Я тобі тільки свідок, і свідчу перед ним те, що ти мені кажеш, а Господь приймає твою сповідь». І от приходячи до того чи іншого священника, розумійте, що каєтесь ви Богу. Частенько люди помиляються і кажуть, я сповідаю тобі, Отче, мої провини. Насправді Богу сповідаємо. Богу. І священник тільки свідок цієї сповіді. І от цю річ потрібно дійсно розуміти нам. Отче, з вашої практики, які неправильні сповіді, а точніше напрямки сповіді бувають у людини? Ой, знаєте, отець Василій, говорити про сповідь і легко, і важко. Ви, напевно, самі відчуваєте, що це одна із самих важких, як кажуть, треб, який виконує священник. Тому що тут потрібно вислухати людину. Людина приходить із своїми проблемами, із своїми запитаннями. Ви казали, що піст і покаяння, воно пов'язане. Да, звичайно, пов'язане, тому що апогеєм нашого великого посту це має бути прийти до Христа, тобто прийти до святого причастя. Взагалі тема про покаяння, вона актуальна не лише в цей пасхальний піст, тому що вся проповідь нашого з вами Спасителя, проповідь Іоанна Хрестителя, вони починалися словами «покайтеся». Отже, це тема актуальна на протязі всього церковного року, на протязі всього нашого з вами земного життя. У нас для того, щоб приступити до таїнства причастя, причащення, у нас існує, щоб з'єднатися з Христом, певна підготовка у нас складається і із поста. Ну, мінімум це один день там для хворих, ми знаємо, там, ну, взагалі зараз 3 дні так практикують, щоб людина попостилася тілесно, попостилася, ну, духовно, як ми говорили. Це крім випадку поста великого, да, самого да, поста. Да. Взагалі будь-коли, коли людина приступає до таїнства причастя, ну, і, звичайно же, перед приобщенням святих Христових тайн у нас людина має принести покаяння, розкаяння в своїх гріхах. І ось тут саме і трапляється багато різних перешкод. Тому що людина не завжди правильно, як ви казали, розуміє, що має бути під словом покаяння. Зазвичай у багатьох людей склалося воно лише в тому, щоб прийти і перечислити свої провини. Але коли буває ще навіть гірше, прийти і почати виправдовувати себе, що я не винуватий, і так склалися обставини, винувата та інша людина. Так, так, це приклад матерей фарисеї, який ми чули в підготовчих неділях до посту. Так, це, звичайно, ну, недобре, але, знаєте, засуджувати всіх людей, ну, не можна, тому що багато, особливо із людей старшого віку, вони їм не розтолковували, вони не знали, що таке справжнє покаяння. І ось, як говорять нам святі отці, в першу чергу, для того, щоб прийти до справжнього покаяння, воно складається з декількох частин. Ви казали, покаяння – це в перекладі означає переміна. Переміна гріховного життя на життя благочестиве. Отже, в першу чергу, людина, яка приходить до покаяння, до сповіді, вона повинна в першу чергу осознати гріх. Тому що зараз багато людей не осознають, що є
той чи інший гріх. Отже, перша ступенечка до покаяння – це осознання гріха. Наприклад, я осознаю, що блуд є гріхом. Це добре, що ти осознаєш, але це лише перша сходинка. Слідуюча, людина має визнати, що вона є виновною у тому чи іншому гріху. Тобто людина може осознавати, що, наприклад, той же розврат – це є гріхом, та же п'янство, та же вбивство – це є гріхом. Добре, якщо ти це осознаєш, але ти маєш на другій сходинці розуміти і визнавати за собою гріхи. Тобто не просто сказати, да, то є гріх. Особисту участь принимати у цьому духовному житті. Отже, друга сходинка до справжнього покаяння – це визнання за собою гріха. Третя сходинка – це признання у грісі. Тому що багато людей визнають зараз себе грішними. Ну, практично всі, мало є людей, які прийдуть на сповідь і скажуть, що я не чую за собою гріхів. Тобто третя сходинка, вона саме і покладає на нас обов'язок визнати свій гріх, признатися. Оце і є уже та сповідь, коли оприлюднити. Оприлюднити, перед лицем священнослужителя, як ви казали, який є свідком нашим перед Богом. І ось замітьте, багато людей зводить покаяння саме лише до сповіді. Хоча насправді вона вже є лише третьою сходинкою, із якої має починатися покаяння. Але і це ще не все. Ти прийшов, посповідався в своїх гріхах, далі покаяння – це переміна, як казав отець Василій. Тобто ти маєш взамін зробленого гріховного діла показати діло благочестиве. Тобто зробити яку-небудь добродетель, яка противоположна тому гріху, який ти осознав, який ти визнав за собою і в якому ти признався. Як бачите, дуже складне покаяння, цьому потрібно вчитися. Багато, як кажуть, недоліків нашої із вами сповіді, нашого покаяння є в тому, що людина дуже часто оправдує себе під час покаяння. Цього робити не треба. Приходячи на сповідь, ти приходиш на суд, де ти маєш себе засудити. Тому що якщо ти себе тут не засудиш у цьому земному житті, то ти будеш обов'язково засуджений на страшному суді. Отже, ніколи на сповіді людина не має самооправдовувати себе. Знаєте, є один такий приклад, отець Василій, напевно, чув за нього, одна з таких притч духовних, яка розказує про те, як з одним старцем-монахом жив молодий послушник. І ось одного разу, це було великим постом, хоча для монахів ми знаємо, практично піст триває на протязі всього року, але, звичайно, великим постом трошки він більш усилений, насичений такий. Так. І ось по певних причинах старець повинен був відлучитися на деякий період часу. Він залишив у келії самого молодого цього послушника. Ну і він, як молодий, потребував, як кажуть, бурлили в ньому сили тілесні, і він вирішив, старця немає, я для себе трошки, зроблю розраду для свого тіла. Послаблю піст. Так. Ну і ось він взяв яйце і почав його над свічкою пекти. Там на ложечці, там чи у щипцях, неважно як. І якраз в цей момент негадано повертається старець. Ну, йому стало соромно за свій вчинок, тому що він завжди був послушний, тут проявив непослушання, яке, як кажуть, на якому його старець зразу засік. І коли прийшов його наставник, він почав оправдовуватися: «Отче, перебач, біс мене попутав, я не хотів цього». І тут із-за печки, за стінки чути голос дьявола, який каже: «Ну, знаєш, я би навіть сам таке не придумав». Тобто ця людина почала виправдовувати себе, ссилаючи свою провину на те, що її попутав біс. Отже, з таким простим прикладом ми для себе маємо уяснити, що ні в якому випадку на сповіді не має бути самооправдання. Друге, чого не має бути на сповіді, на сповіді не має бути перечислення своїх життєвих проблем. Дуже часто так буває, людина приходить і починає розповідати: у мене такі-то проблеми, у мене там з дітьми проблеми, у мене там з сусідами проблеми. І починається розказ цих всіх життєвих, буденних випадків, які, вроді би, людина щось і говорить, але насправді вона говорить, але не відчуває за собою ніякого гріха.
Тобто сповідь – це не є переказ ваших життєвих проблем. Якщо у вас є життєві проблеми, будь ласка, приходіть до священника, ви можете прийти за порадою, за розрадою, але це не має бути під час сповіді. Ще є одна така велика, як кажуть, помилка, коли людина на сповіді говорить багато, але не говорить самого головного. Тобто вона вибирає щось таке, ну, легенький такий гріх і починає його розвивати, розказувати, забуваючи про те, що в неї є набагато більше інших гріхів. Також недавно мені довелося прочитати одну таку притчу, про яку розказується, що як одна жінка прийшла із покаянням, із сльозами до священника і каже йому, що «Отче, я її вбила, я не хотіла її вбивати». Священник каже, ну знаєш, ти зробила гріх, але Боже милосердя надзвичайно велике, воно обов'язково покриє цей гріх. Але жінка сльозами заливаючись казала, отче, я вбила, але я не хотіла її вбивати. Священник каже, ну розкажи, що тебе тяготить, кого ти вбила? І вона почне розказувати, знаєте, отче, я наводила дома порядок, я витирала пилюку, і тут я махнула тряпкою і вбила муху. Ви бачите, людина звертала увагу на мелочі, хоча в той же час вона не розказувала про те, що вона була причиною розпаду своєї сім'ї, тому що вона змінила своєму чоловіку. Вона не розказувала про те, що вона була горда, що вона не смирялася, що вона мала непокору. Тобто ці всі великі гріхи вона не згадувала. А звертала увагу лише на такі мелочі. Дуже часто і так буває в нашій з вами сповіді, що ми звертаємо увагу. Ну, не можна сказати, що це незначне. Дійсно, ну, є гріх, але це, як кажуть, гріх не такий, який удаляє нас зовсім від Бога. В першу чергу людина має бачити свої великі согрішення. І багато ще є других різних таких от недоліків нашої із вами сповіді, не лише миряна, і навіть священнослужителів, але цьому всьому треба вчитися. Тому що покаяння – це велика наука, яка не посягається там за рік навчання. Покаянню, як і молитві, як казали святі отці, потрібно вчитися все життя. Все життя. Пам'ятаєте, отець Василій, коли помирав преподобний Сесой, і він перед братями плакав і казав, що я не знаю, чи я поклав навіть початок своєму покаянню. Хоча перед тим його тіло просвітилося світлом. Так, і за ним прийшли ангели, коли він помирав, його душу прийшли забирати ангели. І ось ця людина, яка все життя провела у сльозах, у покаянні, вона навіть казала, я не знаю, чи розпочинав я своє покаяння. А ми дуже часто приходимо до тієї ж сповіді, до того ж покаяння, ну, неосознано, дехто по традиції, тому що так прийнято, особливо зараз Великим постом. Більше половина людей, які приходять у храм Божий каятися, це люди, які просто віддають дань традиції. Ну, не можна казати, що це погано, що так не треба робити. Добре, що хоча б так, але людина має осознавати, для чого вона йде до цього покаяння. Богу не потрібно, щоб він відмітив у якомусь табелю, що ми прийшли до покаяння, ми прийшли там на сповідь. Богу потрібно серце людині. Як говорив пророк Іоїль у своєму посланні, що принесіть Богові не розірвану одежу, а принесіть Богові розірване серце. Тому що ми знаємо, в древності одним із видів покаяння було те, що людина, признаючи за собою провину, розривала на собі одяг. Це було знаком того, що я визнаю свій гріх. І ось пророк Іоїль каже, що не треба Богові розривати свій одяг, треба Богові розірвати своє серце. Точніше, ті пути гріховні, які окутують те серце. Ще до помилок на сповіді можна віднести такі речі, що деколи не розуміють самої суті сповіді. Якщо ти йдеш до Христа, то одним з засобів, як ми вже про це говорили, засіб очищення себе, щоб до Христа приступити чистішим, щоб бути удостоєним причастя. І коли ми приходимо до сповіді, деколи достатньо навести самі основні гріховні свої спостереження про себе, і цього достатньо, щоб отримати дозволу від священника, простилися гріхи і прийняти причастя. Інколи люди майже кожну сповідь роблять з неї генеральну сповідь, згадуючи всі одні й ті ж самі гріхи, які роками людина робила, чи в минулі роки її тяготять. Цього робити не потрібно.
І якщо вам потрібна генеральна сповідь, ви собі якісь домовитеся з священником тим чи іншим, і приходьте на сповідь, і дійсно докладну таку аналітичну сповідь над собою проведіть для покаяння. Це корисно, це потрібно. Але не тоді, коли великим постом, чи попереду вас, чи позаду вас, знаходиться 10, 20, а то і 100 людей. Це буде не так просто. І всі, хто нас зараз чує, не старайтеся тільки в останній тиждень приходити до сповіді, до причастя. А як таке порівняння, коли ми намагаємося застрибнути в останній вагон. Цих ризиків не потрібно. Старайтеся і першого, і другого, і третього, і всіх інших тижнів поста висповідатися і причаститися. І взагалі це не має бути так, як в радянський період в обов'язковому порядку один раз в рік. Або були циркуляри церковні, які тим чи іншим чиновникам в царські часи приписували обов'язково пройти сповідь раз на рік і принести від священника довідку про те, що ти не тільки православний, ти ще й посповідався, чи якоїсь іншої релігії. Ця практика була. Ми не заради цього робимо сповідь. Ми маємо бути з Богом. І це з'єднання має бути не менше 4 рази на рік. Дуже непогано, щоб це було в дні вашого ангела чи вашого народження, щоб з'єднатися з Богом. І майте на увазі той шлях, яким ви йдете в своєму релігійному напрямку, щоб це не було якимось блюзнірством, якоюсь помилкою, щоб не видати своє духовне життя за те життя, яке тільки в ваших думках є духовним життям. І якраз та притча про Митра і Фарисея нам про це чітко підкреслює. Фарисей був один із кращих релігійних людей того часу. Він дійсно жив церковним життям. Хто такий фарисей? Це ті, хто особливо намагався виконати заповіді Господні. І він це робив, і він про це навіть Богу розказував. Так, якби Бог і не знав, хто такий є насправді. І це Господь назвав помилкою. А той, хто був не кращим із людей, то робив дуже нехороші вчинки, але він перед Богом це визнав і навіть нічого й не говорив, тільки просив: «Господи, прости мене грішного». Знаєте, Василі, оці притчі про Митра і Фарисея напомнили нам ще про один недолік сповіді християнської, коли людина приходить на покаяння і починає перечислювати свої добрі справи. Я молюся, я стараюся поститися, я до церкви ходжу, там, цього на сповіді теж не треба робити. Бог знає, що ви робите добре. Бог знає і те, що ви робите недобре, але Він хоче, щоб ви це за собою признали. Не свої добродетелі признали, а признали свої провини. І ще дуже часто так буває на сповіді, людина приходить і каже священнику: «Запитуйте мене». Часто з такими сталкуємося, да? Ну, знаєте, священник може вам задати певні запитання, але він не є суддя. Він є просто свідок вашого самоосудження перед лицем Божим. Знаєте, так сказати: «Я, запитуйте мене», це дуже просто, тому що тут можна обійти багато своїх гріхів. От священник мене за то не запитав, а я сам не сказав. А він мене не запитав, ну то що я буду говорити? Це показує, якщо так людина приходить до сповіді, показує, що вона не готувалася до цієї сповіді. Що вона прийшла просто по традиції, що вона прийшла, тому що, може, сказали їй там, що йдіть, посповідайтеся. Але вона цього не відчувала, вона не відчувала потреби у тій сповіді. І, звичайно, такій людині важко покаятися. Священник може запитувати дитиночку маленьку, да, дійсно, такі треба дітей вчити, запитувати там їх, згідно там, чи заповідей, там, чи будь-якої їхньої поведінки. Але якщо це є доросла людина, яка приходить на сповідь, ну добре, можна вибачити, якщо ця людина прийшла і сказала: «Я вперше сповідаюся». Тоді дійсно людині потрібно задавати запитання. Але якщо це людина, яка приходить, ну, регулярно кожного року до сповіді і постійно каже: «Запитуйте мене», ну, вибачте, це трошки, ну, як не просто некоректно, це показує наше відношення до сповіді. І головне пам'ятати, що сповідь має бути не кількісна, а якісна. Не та великий папір, який ми принесемо, записаний на ньому свої гріхи, і машинально їх перечитаємо.
а має бути якість, із якою ми переосмислили той гріх. Ми зрозуміли, що робили недобре, ми зрозуміли, що це нас тяготить, що це нам противно, від цього ми хочемо ізбавитися. Отець Василій, напевно, ми з вами пам'ятаєте, ми коли разом вчилися в семінарії, був такий реальний випадок. Це не придумана історія, а реальний випадок, і перед сповіддю семінаристи готувалися. Так, у нас були теж сповіді, визначені на певні дні, і ось була підготовка до цих сповідей. І ось в одній аудиторії сиділи двоє наших студентів, і один спереду, другий ззаду, і писали, як кажуть, ну цю сповідь на листочок собі, щоб не забути. І ось один пише, пише там довго, другий вже швиденько щось написав, і тут крутиться, вертиться, каже йому, там, Іване там, чи Петре, дай я мало від твоїх перепишу, бо в мене дуже мало. Оце показує відношення людини до сповіді, що їй треба було кількість, щоб її не осудили. Тобто ця людина не відчувала потреби у тій сповіді. Ми не засуджуємо, звичайно, цю людину, просто наводимо такий приклад, що має бути не кількість написаних гріхів, а Богові треба принести ото розідране серце, ту якість, із якою, то, ту ненависть до гріха. Для чого ти йдеш на сповіді? Для того, щоб ти возненавидів цей гріх і хочеш від нього ізбавитися. А ізбавитися від нього ти можеш лише через божественну благодать, яку преподає священик, через таїнство святого покаяння, як у розрушительній молитві читається, так? Що там Господь і Бог наш Ісус Христос благодаттю і щедротами свого чоловіколюбія да простіть тебе чадо, а я лише засвідчую як священнослужитель те, що ти приносиш Богу в іскренні розкаяння. Звичайно, ми всіх цих недоліків сповіді зараз не зможемо сказати, але це є такі самі головні, про які ми маємо пам'ятати завжди і навіть другим казати. Казати, що як ти маєш правильно сповідатися. От дуже часто приходять дітей, приводять до сповіді, ну і не готують дітей до цієї сповіді. Іди там священик, що треба, він тебе зазвідить, він тобі скаже. Це гріх не дитини, це гріх батьків, які цю дитину зовсім не приготовили. Це показує, що вони навіть самі не готуються. В першу чергу виховання духовне має бути зі сторони батьків тілесних, батьків духовних, хресних там батьків. А священик вже лише може доповнити те, що не вистає їхньому, як кажуть, ну, розумінню. Так, ми говоримо про духовну весну, про оновлення. Ми бачимо, що природа вся оновлюється. І багатьом з нас теж хочеться оновитися. І не тільки перед тим, як десь сходити на пляж, щоб наше тіло відповідало, а в першу чергу, щоб душа була чиста. І не тільки городи, будинки, вікна, квартири прибрати, покрасити і все, а душу свою приготувати до зустрічі з Богом. І вона проходить в Євхаристії, в таїнстві причастя. Над цим потрібно міркувати, читати, цікавитися. Інакше ми можемо приходити роками і зовсім не мінятися. Обов'язково на ці речі зверніть увагу. І розумієте, що духовне життя повинно розвиватися якось. І той час, коли ми в 5, в 7, в 10 років мали на своєму рахунку одну чи дві молитви в пам'яті і цим користувалися. Ну, цього було достатньо. Але вже в 20, в 25-30 років тільки ці молитви користуватися, хіба що в тих умовах, де зовсім немає ніяких книг, де зовсім немає ніяких храмів. Але якщо ви буваєте в храмах, цікавтеся іншими молитвами. Цікавтеся послідуванням тим перед сповіддю. До речі, невелика кількість із прихожан бувають тоді, коли священник читає послідовність перед сповіддю. Там є декілька молитв, і вони дуже змістовні, цікаві перед сповіддю. Якщо нема можливості їх в храмі почути, почитайте їх вдома. У багатьох інтернет-ресурси є доступно, будь ласка, для свого духовного життя. Поцікавтеся, яка служба йде. Поцікавтеся, щоб ви прийшли до церкви не просто так. І ми сьогодні не намагаємося вас засудити, які ви погані християни. Ні, звичайно, що ми в семінарії це все вчили, і ми повинні і вас цьому привчати. І ми не стільки вас засуджуємо, скільки просимо вас, готуйтеся, будь ласка, щоб ваша душа розквітла цією весною, щоб зміни були, щоб між вами в сім'ї були кращі відносини. На роботі, щоб вам добре було працювати, щоб ви були тою людиною, яка чемна, яка вміє простити. Звичайно, що ми не повинні все прощати. Дійсно, є деякі речі, на які нам треба акцентувати, але про все це говорить нам Євангеліє. І
користуючись ним, ми можемо йти по життю з мінімумом помилок. І в цьому хай нас укріпить Господь, адже піст ще не закінчився, є ще в нас час для того, щоб принести плоди покаяння. Не забувайте про якість того, як ми йдемо, про молитву, як ми звершимо, і про інші речі. Ми про це дійсно багато раз говорили, і про це ви багато раз чули. Знову і знову, паки і паки, призиваємо вас до якості нашого християнського життя, і щоб плоди були набагато кращі. Ще таку річ торкнемося, як останній тиждень посту перед Пасхою. Він не входить в основну частину Великого посту. Отже, підкажіть, як вести себе всім нам, не тільки священникам, а особливо прихожанам, які богослужіння відвідувати в останній тиждень посту? Знаєте, останній тиждень посту, особливо Страсна Сідьміця, яка виділена із числа цього 40-денного особливих цих днів, ну це останні дні земного життя нашого з вами Спасителя, коли і богослужіння в церкві особливі, коли і піст посилюється, навіть ті люди, які зазвичай не тримають цілий Великий піст, стараються тримати першу, останню седмицю цього Великого посту. Ну, про Страсну Сідьміцю теж багато можна говорити. Ну, по-перше, особливе богослужіння. Перші три дні – це є ще літургія на передосвячених дарів. Страсний четвер – це є день особливий, коли згадується Тайна Вечеря, на який було встановлено таїнство Святого Причастя. Вечором ми читаємо на утренній Великої П'ятниці 12 страсних Євангелій. Зрада Христа. Зрада Христа, да. П'ятниця, ну це взагалі день над днями, день особливої скорботи, день, коли навіть та людина, яка не поститься зазвичай, старається хоча б цю одну п'ятницю, як кажуть, страсну потримати. Ну а субота – це вже і скорбота смерті, скорбота посту і в той же час уже радість. Тому що літургія Василя Великого, вона служиться і в четвер Великий, і в Велику Суботу. Особливо Велику Суботу вона розпочинається, ми знаємо, із ризи священнослужителя спочатку темні, а вже до кінця літургії це вже і світлі, це вже і радість пасхальні. Як вести себе в цей тиждень? Вести себе так, як і весь піст. Стриманості, більше в молитовності, якщо можливість відвідати оці богослужіння. Ну, кожного дня, звичайно, ми не можемо бути у храмі Божому, але основні такі моменти, коли людина має відвідати все-таки, принести свою жертву Богові, сострадати, як кажуть, Христу, це є в четвер вечором під час страсних Євангелій, ну і, звичайно, молитвослов'я пов'язані з святою плащаницею. Що таке плащаниця? Це є похорон нашого з вами Спасителя. У нас у народі прийнято обов'язково приходити на похорон своїх рідних. Де би ти не був, якою би ти роботою не був зайнятий, ти стараєшся відпроситися, тому що це є святий обов'язок. Чи похорон свого батька, чи матері, там, чи рідних, близьких, знайомих людей. Так само і богослужіння плащаниці – це є похорон нашого з вами Спасителя, і на який ми маємо обов'язково прийти. Який би ти зайнятий не був, плащаниця не лише в п'ятницю виноситься, вона лежить і цілу суботу у храмі Божому до пасхальної заутрені. Якщо тобі не вийшло прийти в п'ятницю вечором, прийди на протязі суботнього дня, поклонися, поцілуй, припади перед ногами Спасителя, подякуй йому за те, що він сподобав тебе прожити цей піст. Ну вже не важно, як, чи ти там постився, чи не постився, молився, чи ні, але що Бог тебе дотримав до цього великого свята Воскресіння Христового. Отже, цей тиждень має бути трошки усугублена молитва наша з вами домашня, більше, ніж зазвичай. Трошки піст, якщо є можливості фізично потримати. Телебачення не користувати. Знаєте, це хоча б це останній тиждень. Так, ну це вже належить до такої, як кажуть, до духовного посту. Ми, говорячи на початку про піст, трошки не розділили. Піст тілесний, піст зовнішній, піст духовний, внутрішній. Ось тут в цю сідмицю бажано би поєднати і те, і інше все разом. Дякувати Богові за все, благодарити Його. І, звичайно, достойний чи недостойний зустрічати Пасху. Добре, доходить до завершення наша передача сьогоднішня. І сам піст, ще раз нагадаємо, він присвячений до тої трагедії, яка сталася колись, коли Христос прийшов заради нас, і не прийняли Його люди, ми Його не прийняли, розіп'яли. І якраз останній тиждень – це пам'ять про цю трагедію і порозуміння, що і всі ми можемо своїми гріхами повторювати цю трагедію в особистому житті. І ось якраз ми би мали повторювати цю життєву направленість Христа, з ним розіп'ятися і
з ним воскреснути, а не розіп'яти його, а бути з ним розп'ятими за правду, за істину, за честь. І в цьому хай нас Господь і кріпить. Дякуємо за участь в сьогоднішній передачі отця Ігоря. Всім вам дякуємо за те, що ви дивитеся ці наші програми, долучайтеся. І Боже благословіння вам на завершення посту і для зустрічі Господньої Пасхи. Амінь.